перетворили на територію страху, це відверто, без пафосу. Коли кожен українець знає, що до його будинку, наприклад, через просто те, що він там з прапорцем пройшовся, да, по вулиці, або в його машині є український прапорець, або десь хтось може почути його українську мову, може вдертися із обшуком рано вранці. Або він може зникнути. Це теж нормально. За 2 роки, за нашими даними, більше 20 людей тільки офіційно зникли. Досі їх, про них ніхто нічого не знає. Да? Їх доля так само під питанням, чи вони загинули, ці люди, чи вони десь в підвалах катуються, ніхто про це не знає. За ці 2 роки більше 10 людей загинули за свою батьківщину. За ці 2 роки сотні, за нашими даними, 300, більше 300 обшуків проводиться в будинках. Здебільшого це в будинках кримських татар. Це коли о 5-й годині ранку до сімей вдираються 2 автозаки повні омонівцями. Вони приходять, вони нишпорять у всіх речах людей. Коли є діти, коли з автоматами приходять до жінок і кажуть, до стіни. І це просто не для того, щоб щось знайти, а це просто така публічна порка. Це для того, щоб люди боялися. Так само, як і ці, от, знаєте, от, для того, щоб підтримувати вогонь, треба підкидати дрови. Да? Вони такі історії будуть робити. Тобто ми знаємо точно, що це не буде закінчуватися. Це для того, щоб люди, активна частина українців, да, активісти, журналісти, правозахисники, політичні діячі, громадські діячі виїжджали, так як сталося більше 20 тисяч, да, переселенців з Криму, це тільки офіційно. За нашими даними, їх набагато більше, їх більше, ніж 50 тисяч людей. Вони залишають дом, будинки свої, так само, як і моя сім'я, наприклад, так само, як і ці люди. У нас в Луцьку живе, наскільки я вчора зрозуміла, кілька сімей з Криму. Це звичайні кримські татари, які залишили свої будинки, взяли своїх дітей і в нікуди, власне, поїхали. Знайшли будинок в Луцьку. Да? Вони знайшли притулок так само. Я вам дякую за прийом. Да? Бо сьогодні ця боротьба – це насправді не тільки боротьба кримських татар або українців в Криму. Це боротьба кожного з вас, хто тут сидить. Кожного з вас за цілісність нашої держави. Для мене немає майбутнього, якщо ми не повернемо Крим, якщо не зупиниться війна на Сході.